Дружно живет.
Гей! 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 Йоу! Це реєстрована гора, має паспорт. Так вже були на троянці. Є пару книжів, є гарантії, є спеціали. Це отак желудок робить, що це не треба зараз.
Ялничка буде. Напахнуть інакше, коли ще. Знімай, тут знімаш, а.
Капуста своя, цибуля своя, о, маєте. Шаш. Сиди. Смірно. Куриця в тебе. Где моя курочка? Маленькая курочка. Пішла. Пішла.
собачка зараз прийде. Без вон на дерева носить. А є, він здрив, що я кажу, а той ка. Яка різниця, коли я пользувався. От є люди сидять, тюрма, що має роботи, на ході пробують.
лісі, якраз. Собачка. Файно. Зубрички.